Та того автовикрадача Харків ще не бачив. Любитель накинути оком на чуже майно спромігся за одну ніч викрасти 3 автомобілі. Працював за однією характерною для нього схемою. Украв авто – розбив. Украв інше – і його розбив. А от третя спроба закінчилася затриманням. Коли стало відомо, хто влаштував цей автоскандал, у людей від здивування відібрало мову. Через цю трасу, мабуть, не повернув, воно темно було, а пацан за рулем, і, мабуть, не вернувся і прямо поїхав. Так, Володимир уявляє шлях Ниви, яку він неочікувано знайшов на своєму подвір'ї зранку. Машину чоловік впізнав і зв'язався з власниками. А ті теж не знали, що їх машини немає. То кинулися, нема машини. І ото приїхали, почали міліцію визвали, і ото почали таке діло було. Розбиту Ниву повернули на рідне подвір'я, та її власник сумнівається, що вона ще кудись поїде. Ні, вона вже в неї ось стріша вже пішла, і тут вже нічого не зробиться. Після повернення авто подружжя взялося з'ясовувати, як його вкрали. Усе побачили на записі з камер. І пішов ото він у двір по машину. І зараз ось видно буде, як він поїде, машина буде їхати по дорозі, ні свята, нічого немає. Проїхавши з кілометр, крадій влетів у паркан Володимира. Вийшов з авто та узявся шукати собі новий транспорт. У дворі Миколи хлопець спочатку завів та розтрощив Volkswagen, а потім повернувся і вкрав старенький УАЗ. Коли крадія спіймали, були шоковані. Ним виявився 14-річний односелець. За його словами, він просто хотів покататися. Це вже не перший випадок такий в нас, що він може щось кудись. І я постійно, особливо перед вихідними, на бесідах, Ярослав, будь ласка, я тебе прошу, щоб усе було добре. Мати малолітнього крадія вже частково компенсувала збитки за розбитий Volkswagen. Його власники подавати позов до суду не збираються. А от господарі Ниви впевнені, карати потрібно не тільки гривнею. Оце, я думаю, якщо його посадять, то якісь люди спокійно ще поживуть. Сьогодні він машини поганяв, він завтра людей буде вбивати. Та у поліції розводять руками. Покарати хлопця нереально. Він не підлягає ще кримінальній відповідальності. Кримінальна відповідальність за такий злочин настає з 16 років. Тож власники розбитої Ниви сподіваються, що хоча б дочекаються компенсації. Проте поки суд розглядатиме справу, сім'ї доведеться жити без машини-годувальниці.